Всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr. Good Channel One. І сьогодні хочу вам показати шторку сонцезахисну розміром 150 на 80 фірми LaVita. Так, де вона в такій упаковці? Ця шторка кріпиться на кліпси, але кліпси, якість не дуже хороша. Вони будуть відлітати. Майте це на увазі. Сама шторка. Якість хороша. Складається в гармошку. Без постороннього запаху. Має виріз під дзеркало заднього виду. Це не лобове скло. Переднє. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Будуть питання, задавайте під відео.